На календарі 27 серпня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 4 хвилини, захід о 19 годині 42 хвилини. Тривалість дня 13 годин 38 хвилин. Місяць у Водолії, йде 14-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Моніка, Аркадій. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі примічали, якщо дме сильний вітер, чекай дощовий вересень. Якщо вітру немає або він дме не надто сильно, у вересні практично не буде опадів. А ось якою буде погода 27 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно сонячна погода. Вітер західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 27%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 24 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 23-30 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується від 16 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 27-31 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 36 градусів тепла була зафіксована у 1992 році, а мінімальна – 8,5 градусів тепла у 1949 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 27 серпня? Овни. Перша половина дня вкрай несприятлива для спілкування з друзями і близькими людьми. Остерігайтеся романтичних пригод, вони можуть мати небажані наслідки. Не слід йти на поводу своїх пристрастей. Тельці. Можливо, сьогодні вам доведеться зіткнутися з багатьма проблемами у відносинах з оточуючими. Вам може здатися, що настала катастрофа у відносинах з близькими людьми. Не варто вдаватися до крайностей, з часом все владнається. Близнюки. Негативні тенденції першої половини дня можуть призвести до багатьох проблем у відносинах з оточуючими, помилок у справах, погіршення самопочуття. З другої половини дня ситуація покращиться, вечір принесе масу задоволення. Раки. Сьогодні велика небезпека травматизму, так що будьте уважні і обережні. Приготуйтеся сьогодні почути несподівану неприємну новину. Ви можете відчути, що ваших життєвих сил та особистої енергетики недостатньо для вирішення виниклих проблем. Прислухайтеся до порад близьких вам людей. Леви. Перша половина дня вкрай несприятлива для сімейних відносин, спілкування з друзями і близькими людьми. З другої половини дня творчий потенціал значно зросте, а внутрішня енергія зробить благотворний вплив на особисте життя. Діви. Перша половина дня вкрай несприятлива для спілкування з друзями та близькими людьми. Небажання зрозуміти партнера, дратівливість, агресія можуть викликати відповідну грубість. Постарайтеся утриматися від цього. Терези. Невирішені проблеми або невиконані зобов'язання зажадають багато часу та сил. Не виключено, що доведеться зіткнутися з дрібними фінансовими або побутовими проблемами. Існує ймовірність деякого погіршення здоров'я. Скорпіони. День сприятливий для планування діяльності та оцінки власного становища. Намагайтеся бути привітними з оточуючими, проявіть мудрість і витримку. Ваша рухливість, живий і проникливий розум, якості цікавого співрозмовника стануть центром уваги. Стрільці. Можлива небажана зустріч або неприємна звістка. Зірки попереджають чоловіків-стрільців про можливість фінансових втрат. Жінки-стрільці повинні приготуватися до того, що їх нове захоплення не виявиться тривалим, вірогідні розчарування або образа. Козероги. Уважно поставтеся до знайомих і друзів. Не виключена конфліктна ситуація, яка може мати непередбачувані наслідки. Небажання зрозуміти партнера, дратівливість можуть викликати відповідну грубість. Не піддавайтеся на провокації. Водолії. Рекомендується розірвати всі непотрібні зв'язки. Тим, хто збирається в подорож, планети радять остерігатися злодіїв і безчесних людей. Будьте обережні. Риби. День символізує мир і розв'язання суперечностей. Можливо, ви зможете перемогти в собі сумніви і слабкість перед спокусами. Не виключені події, які перевірять вашу життєву стійкість. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!